тут, у Сполучених Штатах, ситуацію на Запорізькій АЕС відстежують цілодобово. Це ж атомна станція. Тому і Міністерство енергетики США, і Американське національне управління з ядерної безпеки моніторять радіаційний стан та інші показники, що називається 24/7. Більшість датчиків, за допомогою яких світ напряму отримує зі станції дані, на щастя, залишилися неушкодженими. І вони показують, що протягом всього цього часу перевищення радіаційного фону не було, але загроза величезна. Достатньо сказати, що на одному з енергоблоків вже спрацював аварійний захист. Він тепер відключений. Вітчизняний міністр оборони запевняє, що Україна територію поблизу станції не обстрілює. Каже, останні заяви і звинувачення Росії щодо цього – гра на нервах. І наводить простий приклад. Жодна країна світу, а він завдяки Рамштайнському формату на зв'язку із півсотнею міністрів оборони різних держав не звернулася до нього навіть за роз'ясненнями. Каже, не було жодного запиту. Так само розмови про обстріли з боку України спростовують і у Вашингтоні. Ми закликали Росію повернути Україні повний контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Ви, ймовірно, також бачили, що наприкінці минулого тижня G7 оприлюднила заяву, в якій знову підтвердила необхідність для Росії повернути контроль над станцією Україні. І ми уважно стежимо за ситуацією на АЕС. У свіжій статті щодо ситуації навколо АЕС авторитетна Washington Post наводить дві версії щодо мотивів Росії. Посилаючись на українських урядовців, пише, що захоплена АЕС для Москви – засіб тиску на Захід, аби примусити Україну до територіальних поступок. Друге припущення, що Кремль може організувати на станції надзвичайну ситуацію, а звинуватити Київ. А от свіжа Wall Street Journal пише про іншу загрозу – відключення Запорізької АЕС від української енергосистеми і впевнена, що з технічної точки зору цей процес теж може бути небезпечним. Те, чого намагається домогтися американська адміністрація, як перший крок – зупинити обстріли, щоб при всіх інших ризиках хоча б бойові дії не загрожували нештатною ситуацією. Військова активність Росії навколо АЕС – це верх безвідповідальності. Це не те, чого ми очікуємо від країни, яка претендує на роль відповідальної ядерної держави. Ми вважаємо, що бойові дії там є небезпечними, безвідповідальними, і ми продовжуємо закликати до припинення всіх військових операцій на українських об'єктах або поблизу них і повернення повного контролю над цими об'єктами Україні. А от американське громадське радіо попросило військових аналітиків перевірити супутникові знімки, щоб об'єктивно з'ясувати, наскільки серйозною є загроза і чи є вона взагалі. Висновки вразили. Ось на мапі видно точки, де розірвалися ракети, а просто зліва, у небезпечній близькості, ядерні реактори. Великий план, який запропонували зараз Штати – створити навколо АЕС демілітаризовану зону. Територію, на якій не буде військових, в радіусі, навколо якої не буде обстрілів і воєнних дій. І водночас забезпечити повний контроль над станцією з боку МАГАТЕ. ООНівське агентство вже готове в екстреному порядку надати для цього стільки співробітників та експертів, скільки треба, відрядити їх до Запоріжжя. Але для цього спочатку потрібна політична домовленість, політичне рішення. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».